Привіт! Я відомий мандрівник, екстремал Саня. Представляю вашій увазі проморолик майбутньої подорожі Дністром 2015 року. Можете орієнтуватися на липень-серпень. Це буде десь 3-4 дні. Команда від 4 до 6 чоловік. Захоплююча подорож по Дністровському каньйону розпочнеться з побудови нашого катамарану на березі Дністра. Далі мандруємо катамараном. Головна подія першого дня мандрівки – огляд руїн Раковецького замку, а також печери Самітника у кам'яному плато під Раковецькою вежею. Решту часу, аж до вечора, сплавляємось по Дністру на катамарані. Ночувати будемо в мальовничому місці на березі Дністра. Далі нашу увагу приверне Червона гора. Аборигени називають околиці Червоної гори Дністровськими субтропіками через особливо м'який клімат. Це все особливості рельєфу, який перешкоджає проникненню холодного повітря з півночі, залишаючи вхід в долину тільки з півдня. Мальовничий вид наповнить нас силами, і натхненні краєвидами ми повернемося до річки. Знову нас неспішно буде нести вперед Дністер, залишаючи позаду кілометри маршруту. Черговою природною пам'яткою перед нами постане Хмелевська стіна, стрімкий берег каньйону. Ми будемо плисти по відносно дикій частині каньйону, де круті береги не дозволяють населеним пунктам підступати близько до води. Недалеко від села Летячі ми відвідаємо рукотворну печеру Соколине гніздо. У печері колись жив монах-відлюдник, тепер вона пустує. З печери відкривається мальовничий вид на змійку Дністровського каньйону, або інакше острова Інь-Ян. Повернувшись назад, продовжимо наш сплав Дністровським каньйоном для відвідин Червоноградського замку та найбільшого рівнинного водоспаду України. Нам прийдеться пробиратись непролазними хащами лісу 9 кілометрів. Замок знаходиться в занепаді, хоча частина збережених будівель нагадують про колишню велич. Крім замкових будівель, збереглися залишки католицького костелу. Костел і замок розташовані на височині у центрі Джуринського каньйону. Із сусідніх пагорбів руїни виглядають дуже мальовничо. Джуринський водоспад вважається найбільшим рівнинним водоспадом в Україні. Його води каскадом падаючи з висоти 16 метрів, утворюють мальовничу композицію і неймовірний ефект джакузі для всіх, хто зважиться викупатися в його водах. Повернувшись в покинутий табір, ми трохи відпочинемо і почнемо збиратися в дорогу. Катамараном прямуємо до Заліщиків, де закінчується водна частина нашого маршруту. Каньйон продовжить обступати нас з усіх боків, потихеньку відкриваючи нам нові мальовничі ділянки. По дорозі ми пропливемо поряд з Жежавським ботанічним заказником. Нарешті перед нами відкриються Заліщики. Це невелике містечко колись було відомим курортом завдяки своєму теплому м'якому клімату. Причаливши до берега,
ми перепакуємо наше спорядження, потихеньку почавши повертатися до звичайного життя. Далі доберемося до місцевого вокзалу, де і закінчиться наш сплав по Дністровському каньйону. Трохи про катамаран. Це два трьохсекційні металеві поплавки, з'єднані дерев'яною палубою 3,5 на 2,5 метри. Над палубою тент від дощу та сонця. На палубі монтується мангал. Двоє чоловік керує катамараном та гребе рушіями з ножним приводом, а двоє гребе веслами, руками, на чому хочу ще наголосити. Швидкість катамарану відносно низька, і щоб максимально використати світловий день, вставати будемо досвіта, і кожен ранок будемо зустрічати схід сонця. Це один з позитивних моментів нашої подорожі. Тим, хто думає відтягнутись, ніжачись на сонечку, зразу скажу, це буде нелегка прогулянка, а боротьба за виживання. Під палючим сонцем будемо багато гребти веслами, їжу будемо їсти потрісканими від вітру губами, що добудемо самі, а на численних островах та диких берегах нас чекає зустріч з небаченими тваринами. Ті, хто доберуться до кінцевого пункту, зможуть називати себе мужчинами. Це все, синки. Думайте, вагайтесь і вирішуйте.